Слухайте, в цьому законі є стільки зла, що ми з вами його будемо пізнавати впродовж точно наступних років. Вже про якесь конкретне зло можете сказати? Тобто, що отримали в результаті в документі? В документі ми дали фактично президенту повноваження, узурпаційні повноваження, застосовувати збройні сили без згоди парламенту у мирний час всередині держави. Президент фактично для себе вимагає антиконституційного режиму. Він хоче мати неконституційні повноваження. Я мушу сказати, що в такий спосіб президент просто наближує свою відповідальність. І політичну, і кримінальну. Так само, як наближує її нинішній секретар РНБО, який в той час, коли почалася російська агресія і окупація, також не приймав необхідних рішень, уникав їх. Якщо вони хочуть наблизити свою відповідальність, будь ласка, я думаю, що український народ буде задоволений. Те, що однозначно буде для України мати страшні наслідки, це не конституційні повноваження президента. Я хочу, щоб ви кожен з вас був свідомий, що сьогодні парламент проголосував за те, що президент може без згоди Верховної Ради вивести війська на Майдан, якщо йому цього захочеться. Я просто хочу, щоб ви це запам'ятали. Пані Оксано, чи може бути подання до Конституційного суду внаслідок таких А що, в нас є Конституційний суд? В нас є раби. Тільки в нас є раби окремо в парламенті, окремо в судах загальної юрисдикції, окремо в Конституційному суді.